в тижні молитов про покликання, про розпізнання покликань наш вечір зі Святим Йосифом. Чому зі Святим Йосифом? Тому що він є особливим покровителем покликаних, особливим покровителем тих, які шукають дороги. І Папа Франциск в цьому році Святого Йосипа, якого теж переживаємо в цілій церкві, підкреслює дуже важливі елементи. І ми хочемо, щоб разом подумати над цими елементами, розважити їх та спробувати розпізнати за прикладом Святого Йосипа. Це наше покликання. Кожен з нас усвідомлює собі, що є до чогось покликаний. Як задати перше питання людині, простій, яка йде на вулиці, до чого ти покликаний, можна почути найчастішу відповідь. До чого? До щастя? Це щось там є. Але перш за все людина, певно, скаже, до любові. Я народилася в такій віруючій, практикуючій сім'ї. Тобто вихована, можна так сказати, традиційно, хоча з дитинства до храму мали 6 кілометрів, це парафія ксьонця Романа, бо в мене в селі не було храму, але завжди Бог був на першому місці. Хоча з дитинства з мене часом сміялися, як ти вже народилася в монастирі, бо на даний час цей родом, це є монастир отців редомтористів. Думаю, що ксьонць Роман теж там народився. Але якось так, коли приходила думка власне про монаше життя, я собі якось пов'язувала власне з медициною. Тобто більша можливість служіння власне в такий спосіб. І був момент, коли вже остаточно після закінчення школи подали документи, у Львові ми мали здавати вступний екзамен на вступ власне на навчання в Польщу. Я поїхала з подружкою і кажу: слухай, ну діло таке, давай ти їдь на екзамен, а ми потім зустрінемося, якось звернемося додому. Каже, ти куди? Я кажу, ну неважливо. Я тоді поїхала до сестри, власне, на Коперника. Тоді так сталося, була сестра, ми переговорили. Я кажу, ну так, думаю, не знаю, можливо, але ну і ще так, не це. Ну і звичайно, тоді вийшло так, що подружка здала екзамен вступний, все благополучно. Я приїхала додому, мам не здала. Після 22 років подружнього життя деякі речі вже здаються такими очевидними. А деякі забуваються. От я стояла, зараз слухала спершу отця, потім сестру, і намагалася згадати, як це ти приймаєш таке відповідальне рішення у своєму житті, коли треба відмотати 22 роки до тилу, і думаєш собі, от дивишся на людину закоханими очима, і здається, що все в ній прекрасно, все в ній просто неймовірно, вона тебе вражає, до глибини душі нікого поза неї не бачиш, і це дуже небезпечний момент. Не виходьте заміж в такий час. Почекайте. Почекайте до того дня, коли ви побачите ту людину очима такими тверезими, коли ви побачите, що ця людина здатна вас роздратувати, такий душевський пас її довести. Помирає стара людина і народжується нова.